і сестри, сьогодні наш мирний хід по місту засвідчує про нашу єдність. Ми прийшли сьогодні цією великою громадою волинян на могилу одного із наших героїв, щоб згадати річну історію, щоб згадати історію нашої держави. Сьогодні ми з плином часу вже дещо призабуваємо. Пройде ще час, ще призабудемо. Але щоб не втратилася пам'ять, щоб завжди освіжувати в своїх думках події, які варті і важливі для нашого життя, ми і ходимо і служимо служби над могилами наших героїв. Бо є герої, імена яких ми знаємо, а тіл нема, і могил нема, і безвісті пропавших. Це в 21 столітті. Сьогодні ми в першу чергу покладаємо всю свою надію на Бога, який, як люблячий батько, пам'ятає про нас і дасть просиме для нас, дасть нам мир, довгоочікуваний. І не просто мир, а мир з перемогою.